Всім привіт! Сьогодні ми з вами зануримось у захоплюючий світ аркадної гри Chicken Gun. Гра, де ви зможете стати найсміливішою куркою та взяти участь у веселих та безжальних битвах. Давайте розпочнемо наш огляд! Chicken Gun – це аркадна гра, де ви перетворюєтесь на веселу курку, що воює з іншими курками на арені. Гра пропонує різні режими, такі як захоплення прапора, битва на виживання, знищення команди та багато інших. Кожен режим – це унікальний виклик, який вам доведеться подолати заради перемоги. У грі ви отримаєте доступ до різноманітної зброї, включаючи гвинтівки, рушниці, кулемети та навіть божевільні ракети. Використовуйте свої навички та тактику, щоб перемогти супротивників та стати найкращою куркою на арені. Але це ще не все. Сьогодні ми дізнаємось, що гра має багато інших цікавих можливостей. Це можливість купувати різні предмети, автомобілі, літаки, тваринок, монстрів та багато іншого. Тут ви матимете змогу поповнити свій арсенал різноманітними предметами. Вибрати, ким хочете бути – маленьким курчам чи задирливим півнем. Можливо, ви бажаєте покататись на шаленому автомобілі чи впоратись із страхітливим монстром. У грі вас чекає широкий вибір, і ви зможете зібрати унікальну комбінацію предметів, яка підкреслить ваш стиль та індивідуальність. Chicken Gun отримала позитивні відгуки від гравців і стала однією з улюблених аркадних ігор. Гра пропонує незабутні враження, гумор та розваги. Запрошуємо вас приєднатися до курячих боїв та отримати заряд позитивних емоцій. Дякуємо, що переглянули наш огляд гри. Якщо вам сподобалась наша робота, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. До зустрічі! Пока-пока!